Лікарні, садочки, школи та інші комунальні заклади Ужгорода відтепер з теплом. Рішення про старт опалювального сезону прийняли 11 жовтня на засіданні виконкому міської ради. Декілька днів тому у нас було значне пониження температури, і особливо це у нас пологовий будинок, це дитяча міська лікарня, ну це взагалі медичні заклади, дошкільні навчальні заклади. І ми прийняли рішення, що в випадку зниження температури, щоб керівники закладів самостійно могли прийняти рішення про початок опалювального сезону в їхніх закладах. У нас всі заклади готові до запуску опалювального сезону. Також ми передбачили і генератори для того, щоб навіть якщо буде блекаут, не буде у нас мережі живлення, певний час наші котельні зможуть працювати автономно для того, щоб подача там теплоносія по мережі, по батареях працювала. Очільник управління охорони здоров'я міста доповів, зранку 12 жовтня у всіх медичних закладах провели пробний запуск системи опалення. В мережі управління охорони здоров'я є заклади, які мають альтернативне опалення, тобто опалюються палетами. Такі послуги надає приватне підприємство. Так, центральна міська лікарня, вона опалюється палетами. Від тої котельні також опалюється наш пологовий будинок. І поліклініка. Тобто тут питань не виникає ніяких. Інші заклади, вони опалюються газом. На сьогоднішній день, в принципі, готовність до опалювального сезону є 100%. Майже 90% навчальних закладів міста мають газове опалення, решта – альтернативні джерела енергії. Про повну готовність до запуску системи обігріву запевнив заступник міського голови Іван Заведняк. Відповідне рішення енергонагляду, де я можу говорити зараз про освітні і медичні заклади, було відповідне обстеження, видано акт, і всі заклади вони готові до початку опалювального сезону. Єдине, що є невеличкі зауваження, вони пов'язані не з опаленням, а десь лічильник ще не до кінця. Ми якраз і будемо у тих закладах, де ці недоліки були виявлені, ми перевіримо і будуть встановлені чіткі терміни, коли ці недоліки будуть усунені. Але це десь криша в котельні протікає, десь. Тобто це не є ті критичні, які не дадуть можливість розпочати опалювальний сезон. Тож відтепер рішення про включення тепла за керівниками комунальних закладів. Нагадаємо, раніше опалювальний сезон стартував 15 жовтня. А зараз за умови, якщо впродовж 3 діб середньодобова температура сягатиме 8 градусів і нижче.